Тернополяни Олександр Волошин і Роман Крих приїхали у село Романівка Тернопільського району. У напівзруйнованому костелі роблять останні дозйомки для відеоролика. Олександр Волошин розповідає, ідею створити відеоблог про костели Тернопільщини виникла півроку тому. Ми поступово до цього йшли. Ми каталися велосипедами завжди по цих всяких селах, полях. І оце перший костел, куди ми випадково були заїхали до нього. Ми з Романом і його сином каталися втрьом, і ми заїхали. Я навіть не зразу зрозумів, що це костел, і він мене вразив. Ну, дуже гарна така, як мені здалося, архітектура, я просто інших ще не бачив. Для зйомок відеоблогери використовують екшн-камери, фотоапарат і квадрокоптер, каже Роман Крих. Використовуємо техніку, яка мало важить. Зручна і легка в користуванні. Вони, як виявилось, вони дають дуже хорошу якість при дуже малих розмірах. Ну і фотоапарати беззеркальні і зеркальні. Олександр Волошин розповідає, своїми відео намагаються привернути увагу до зруйнованих архітектурних пам'яток. Також під час мандрівок блогери прибирають територію навколо закинутих костелів. Подивіться, що в нас тут довкола просто. Стеля як рухнула, от воно все і стоїть, валяється деревами. Все просто заросло деревами. Приїхали і почали це все вирізати, виносити, розчищати. Ну і воно зовсім інший вигляд стало. Тут вже можна розвернутися штативами і камерами. Хотіли ще ззовні це все зробити, тому що хотілося б і ззовні познімати ці стіни, там дуже все красиво. Але бензопилою там вже не потягнеш. Там треба вже мотокосу з диском, там вже воно вже коштує. Якщо бензопила можна знайти у людей, навіть позичити, це популярний інструмент, то вже мотокосу – це вже складніше. Тому, в принципі, в нас її немає. І поки що де взяти її немає. Можливо, в майбутньому ми її купимо, назбираємо коштів. І тоді ми зможемо ще розчищати такі костели довкола. Роман Крих каже, разом з Олександром Волошиним відвідали 14 костелів Тернопільщини. Зйомки одного відео тривають тиждень, потім два тижні монтують матеріал, каже Роман Крих. Ми тут відзняли загальний вигляд, проїхалися дроном по кругу, зняли стан, в якому воно все знаходиться, оці тріщини. Звичайно ж, двері, вікна, які замуровані. Розчистивши всередину, ми змогли побачити там стелю з розписом, яка ще збереглася. Ну і так в загальному побачили, щоб було зрозуміло от сторонньому глядачеві, який тут ні разу не був, щоб можна було зрозуміти, як виглядає, де знаходиться. Після того, як змонтують випуск про костел Романівці, блогери планують зняти відеоролик про віадуки, які є на Тернопільщині, каже Роман Крих. Леся Придоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.